18 в Україні. Наступні півдоби до 6 ранку. З вами в марафоні каналу СІТВ та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас і розпочинаємо з випуску новин від фактів. Увага, мільйонів українців та й усього світу нині прикута до Вільнюса. Там тривають останні приготування до завтрашнього доленосного саміту НАТО, на якому Україна очікує чіткого сигналу. Нас там чекають. І ось перша оптимістична заява. План дій щодо членства в Альянсі для України скасовано. Про це повідомив у Твіттері міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Цитую, після інтенсивних обговорень союзники по НАТО досягли консенсусу та скасували план дій на шляху України до членства в Альянсі. За словами міністра, це значно скоротить шлях нашої держави до участі у НАТО. Це також найкращий момент для того, щоб нести ясність щодо запрошення України приєднатися до Альянсу, додав Дмитро Кулеба. На дводенну зустріч у Вільнюсі з'їдуться лідери 31 країни-члена, а також партнери Альянсу, тож заходи безпеки у литовській столиці безпрецедентні. Її перетворили на справжню фортецю з передовим озброєнням. 16 країн спрямували до міста приблизно 1000 військових, розгорнули додаткові засоби протиповітряної оборони, спрямували військові літаки, посилили захист кордонів, адже Литва межує з Калінінградською областю Росії. Україна буде ключовою темою на саміті НАТО. Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що країни Альянсу вирішили скасувати для нас план дій щодо членства. Литовський лідер провів прес-конференцію спільно з очільником Альянсу Єнсом Столтенбергом. Обоє підтвердили, українське питання буде головним на зустрічі, і Київ може розраховувати на підтримку в боротьбі з Росією та на гарантії безпеки. Столтенберг підтвердив, що на саміті чекають і президента України Володимира Зеленського. Він візьме участь у першому засіданні новоствореної Ради Україна-НАТО. Досить порожніх обіцянок. Потрібен чіткий план, як цього досягти. Чіткий сигнал про перспективу членства для країни, яка бореться з монстром – Росією. Вільнюс має стати визначальним місцем для України. Я переконаний, що всі союзники надішлють сигнал Україні про перспективу членства – чіткий та одностайний. Лідери Альянсу погодять пакет із трьома елементами, щоб наблизити Україну до НАТО. Він включатиме багаторічну програму допомоги, щоб завершити перехід українського війська від радянських до стандартів НАТО і забезпечити нашу сумісність. Ми також оновимо наші політичні зв'язки. Засідання Ради Україна-НАТО стане підтвердженням того, що Україна стане членом Альянсу. Вступ України до НАТО неминучий, заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахна. Він упевнений, що зрештою українців запросять до Альянсу, попри те, що зараз президент Сполучених Штатів Джо Байден вважає амбіції Києва щодо членства неможливими для реалізації. Очільник естонського МЗС зазначив, про вступ під час війни не йдеться, але розробляючи нині підсумкове комюніке саміту у Вільнюсі, його учасники хочуть чітко повідомити українцям, а також Путіну, що Україна стане членом НАТО і які для цього мають бути наступні кроки. Міністр також наголосив, що такий месендж важливий і для українських солдатів на полі бою, бо їм потрібна перспектива, надія та чітке повідомлення щодо реальності майбутнього України в Альянсі. І ми зібрали думки провідних експертів-міжнародників, то чого ж насправді очікувати на саміті НАТО в Україні? Спеціальний репортаж Вероніки Бойко. Історичним і вирішальним ще до початку охрестили найважливішу для України міжнародну зустріч року – саміт НАТО у Вільнюсі. Київ очікує доленосних рішень. Нам потрібно політичне запрошення, чіткий сигнал – і Україні, і Російській Федерації в тому, що Україна буде в НАТО. Формальну заявку на вступ до НАТО Україна подала ще торік у вересні. І хоча ілюзій немає, повноцінне членство можливе тільки після завершення війни, утім конкретика потрібна вже зараз. Це не так буде, як раніше. Ну, ми для вас двері тримаємо відкритим, але тільки зважайте, що там є скляна переборка, через яку ви пройти не можете. Це от все, що риторичне, це супер, це в публікаціях у себе, а в нас конкретні календарні дати.
Україна наполягає, на саміті потрібно не лише зафіксувати власне той факт, що одного дня ми будемо в НАТО, і визначитися з термінами. Важливо погодити також формат процедури вступу. Вона має бути прискореною за прикладом Фінляндії, тобто без проміжного етапу плану дій щодо членства. Адже українська армія вже одна з найсильніших у Європі та із західною зброєю в руках. Нам потрібна дуже проста і зрозуміла візія, простий план. І якщо ПДЧ, він точно не працює, і ми заслужили, щоб ми не йшли через бюрократичний механізм. Нині найголовніші адвокати швидкого набуття членства – країни Східної Європи, Британія. Не проти також Франція, яка разом з Німеччиною 2008-го в Бухаресті заблокувала шлях України до НАТО. Загалом за швидкий вступ України висловилися уже 23 держави. А от у Сполучених Штатів позиція обережніша. Президент Джо Байден заявляє, Україна наразі не готова до членства в Альянсі, а стандарти НАТО є для всіх, і їх необхідно дотримуватись. У Києві наголошують, до реформ готові, але хочуть чітко розуміти перспективи. Якщо прориву у Вільнюсі все ж не станеться, експерти очікують на проміжне рішення. Формальне запрошення під час наступного 75-го ювілейного саміту у Вашингтоні у квітні 24-го року. Це був би певний дедлайн для всіх, і для України, перш за все, і для Російської Федерації, і для інших країн-членів, які би вже до цього моменту готувалися до імплементації даного рішення. Проте політики, дипломати, експерти одностайні. Кращої можливості прийняти Україну в НАТО або чітко заявити, що зроблять це одразу після перемоги, може і не бути нині вирішальний момент. Війна, яка триває вже більше року і яка реально змінює Україну, особливо в оборонно-безпековому плані. Тому вікно можливостей зараз для України відчиняється. Вступ України буде найбільш ймовірний, ніж він був до того будь-коли. На саміт запрошений і президент України Володимир Зеленський. Він головуватиме на першому засіданні новоствореної Ради Україна-НАТО. На відміну від формату комісії, яку збирали з 97-го, тепер Україна матиме такі ж права, як і члени НАТО, і такі ж можливості для консультацій. Рада Україна-НАТО передбачає роботу у форматі 32, коли Україна на рівні з союзником виробляє всі рішення. Новий формат дасть змогу поглибити відносини України та НАТО, переконані в Альянсі, та наголошують, не стане альтернативою членству. Утім, Київ сподівається і на більше, ніж консультації, насамперед на збільшення обсягів та швидкості постачання зброї. Буде пріоритизація постачання зброї. Ще раз проговоримо, на якому відсотку сьогодні зупинились країни щодо вже домовлених постачань, обсягів і так далі. Плюс новітня зброя, тобто не має бути обмежень. Дивіться, ми вам це дамо, а це не дамо, тому що це достатньо новітня зброя. А ще Україна хоче знати, на які гарантії безпеки може сподіватися, щоб після закінчення війни Росія не атакувала нас знову. Один із варіантів, за прикладом Ізраїлю, пропонує Білий Дім – надавати різноманітну допомогу зброєю, технікою, фінансами, але не армією. Головне, щоб ці гарантії запрацювали якнайшвидше. Це мають бути механізми, які точно зобов'яжуть наших партнерів надавати нам озброєння, інвестувати в наш військово-промисловий комплекс, вводити санкції, надавати фінансову допомогу. І ми хочемо, щоб ці гарантії вступали в дію одразу після підписання такого договору двостороннього. У НАТО ж обіцяють, саміт у Вільнюсі не стане повторенням Бухареста 2008-го і готові взяти зобов'язання забезпечити Україну всім необхідним для перемоги. В Альянсі переконують, ухвалені рішення українців не розчарують, а в Києві тим часом наголошують, якими б вони не були. Вільнюський саміт так чи інакше увійде в історію. Сам факт перебування України у війні і неможливості фізичного членства в Альянсі в цей період за поточних безпекових умов не є перешкодою для ухвалення політичних рішень щодо членства. І, власне, ми би трактували такі політичні рішення як справжня віра в українську перемогу. Вероніка Бойко, «Факти ICTV», «Єдині новини». Щонайменше четверо загиблих та більше десятка скалічених на Запоріжжі. Рашисти вчинили черговий зухвалий військовий злочин. Напередодні серед білого дня вони вгатили керованою авіабомбою по житловому кварталу в середмісті Оріхова. Важкий заряд влучив у школу, де був розташований місцевий благодійний осередок. У цей час люди отримували гуманітарну допомогу. Внаслідок потужного вибуху біля його епіцентру одразу загинуло четверо людей. Троє жінок та чоловік. Ще 11
шестеро містян зазнали поранень та були ушпиталені. У трьох легкі травми. Половина приміщення навчального закладу, куди окупанти влучили своїм кабом, зруйнована ущент. Розбір завалів триває уже більше доби. Припускають, що під ним можуть ще бути жертви теракту. За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитися троє цивільних людей. Припущення є, три особи – це можуть бути волонтери. Роботу рятувальників ускладнює постійні тривоги і постійні авіаудари, які відбуваються на території міста Оріхів. За минулий тиждень українським захисникам вдалося звільнити ще понад 14 квадратних кілометрів нашої землі. 10 на Південному фронті та 4 на Східному. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Протягом тижня рашисти завдали по Україні 39 ракетних та 334 авіаційних удари. Побільшало ворожих обстрілів на Сході, туди противник спрямував понад 343 тисячі артилерійських та реактивних снарядів. Важко було і на Таврійському напрямку, там нарахували понад 4 тисячі обстрілів. Водночас Збройні сили України за тиждень завдали понад 80 ударів по районах зосередження ворога, а також по 11 складах боєприпасів рашистів. Знищено 24 зенітно-ракетних комплексів росіян та ще майже 40 іранських шахедів. На Сумщині готуються евакуювати жителів 5-кілометрової зони вздовж усього кордону з Росією. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Таке рішення вимушене. Посадовці та військові зауважили, що ситуація з інтенсивністю артилерійських обстрілів загострюється. Якщо від початку року всього загинуло 35 цивільних осіб, то лише за останній місяць росіяни вбили 17 мешканців прикордонних громад, з них одна дитина. До того ж, місцевим доводиться жити без світла, не працюють лікарні, школи, подекуди магазини. Це величезний ризик і для тих, хто відновлює населені пункти та завозить допомогу. Небезпеку у цій зоні створюють і російські ДРГ. Тож, під час Ради оборони Сумщини ухвалено рішення про підготовку до евакуації. Нині посадовці готують розпорядження. Відселення людей розпочнуть після того, як кожному особисто роз'яснять усі тонкощі цього процесу та коли родини будуть готові до переміщення. Евакуація буде відбуватися під прикриттям військових, аби ворог не зміг вчинити провокацію. 88% українських біженців, які зараз перебувають у Польщі, планують повертатися додому. Такі результати дослідження, проведеного фахівцями ООН з квітня до травня нинішнього року. При цьому 17%, тобто кожен шостий українець, який знайшов прихисток у дружній сусідній країні, збираються повернутися уже протягом наступних 3 місяців. Переважна більшість опитаних, 71%, мають намір повернутися колись у майбутньому. 8% поки не визначилися, не планують їхати додому, всього 4% респондентів. І такі новини на цю мить. Ми вже готуємо наступний випуск, він за 15 хвилин, а далі марафон передаю у руки колезі з розмовної студії. Вадим Карп'як та його гості продовжать. Вадиме, вітаю, тобі слово.